Поїхали там, де серце просто розривається на шматки, просто на шматки. Я весь час так, як на кладовище. От представте собі, щоб оці люди на хвилинку встали. Ви розумієте, яка це кількість народу? Далар. Привіт. Ларіса зателефонувала в суботу, 2 числа, бо 3-го ж загинув Сережа. Суботу, каже, на 2 часа поминем Сережу вдома. Я кажу, хорошо, Лара, ми. Кажу, а я якраз зараз на кладовищі. Ви бачите, як співпало. Це просто так чи як? Скажіть, будь ласка. І от думаєш, вірить чи не вірить, що в житті так буває. Я навіть і не думала зараз за Ларису. Так, мені тут повертати, так, мені тут повертати. Чи далі? Підіжіть, зараз я зорієнтуюся, тому що... Зараз. Так, мені тут повертати. Взагалі це наше центральне міське кладовище. Оце воно. Я пам'ятаю, як воно починалося. Я вже мешкала в Кременчуці, я вже приїхала з Дніпра. Як це все починалося? Тут було зовсім один ряд. Один ряд. І оце ось за майже 30 років. Оце скільки тут людей лежить. Хтось приїхав якраз сюди. Важке це місце, дуже важке. Так, зараз я зорієнтуюся, тому що ну, це де машина стоїть, отут десь Сережа, я орієнтуюся, такий кругленький тут пам'ятничок. Зараз. Так, оце отут. Там, де кабуже, скільки вже ж поставили пам'ят. Боже, як важко сюди йти. Рубін, німець, позивні. Так легко оділася, що просто караул. Звання Герою України. Валерій Залужний. Ось я підписана, будь ласка. А хто це в нас? Боже, моя ти красавиця, як фотографії гарно. Сова Геннадій Володимирович. Тут тільки рубль, пам'ятник. Так, давайте, ось зараз я зорієнтуюся. Ось наш герой теж Кагал, Максимка. Ось він. Це те, що нас на занасипі зараз меморіальна дошка висить у нас на цьому, на... школі на нашій. І подивіться, як гарно, що іграшки. Слава Богу, що в нас в Кременчуці такого немає, що військових тут крадуть. Є, в Кропивницькому списали, то там крадуть прямо. Ось Тихоненко, Максим. Так, ходімте. Так, оце наш фістон у нього. Так, і шукаємо нашого Сережу. Сережа нашого тут. Так, зараз я зорієнтуюся, тому що навіть важко зорієнтуватися. Ви розумієте, тут зробили усьо, мій хороший, усьо. А я пройшла тебе трішки, Сережа, привіт. Привіт. Трішки пройшла тебе. Навірно, Ларіса була. Дивіться, який гарний букет принесла. Ай, земелька. А ця роза, що Ларіса посадила, дивіться, як вона розрослася. Вона така з горщика посадила, яка вона стала велика. А ти пам'ятаєш, Сережа, як ти Ларісі купував рози, з Сашою їздили. Абрикоси, рози, саженці. Роза одна прирослася. Вже 3 числа, от не можемо повірити, Сереж. Ніяк. Ніяк не можемо повірити, що тебе немає. Що я скажу? Лежав ти тут з бочечку, нікого не було, а тепер
А тепер дуже багато в тебе сусідів, дуже багато побратимів. Все нормально. Все так, як жили, так і живемо. Війна ця клята багато-багато забирає гарних хлопців. Дуже шкода. Нема чого сказати, просто, Серьож, нема. Тільки вітер і шелест прапорів. Це робили з Лукаса. Трішки вище зробимо, Сережа. Ларіса буде робити пам'ятник. Ну, вже трішки потепліє, це не так, що прямо рік і все. Буде робити пам'ятник. Ось поховані раніше були, але бачите, ще немає. Нічого, якби це підняло цей пам'ятник, друге діло. Так, зробив пам'ятник, зробить трішки вище прапор. Боже, Боже, не віриться, Сєрий, що ти отут. Ой, Сергіївна так хотіла, ми ж поїдемо. В наші до Юліановича і до тебе. Кажу, звісно, поїдемо, звісно. Ми ніколи, щоб ми приїхали до тебе, не зайшли. Да, такого бути не може, Сереж. Бути такого не може. Чуть трішки перекосилося. Ну, земля не дуже сіла, ви бачите, так як був такий той, то не дуже. Важка в тебе земля тут, Сережка. Ох, і важка на тобі земля. Я не знаю, чому я сьогодні так, у мене плани. Але я знаю, ти знаєш, все воно це, Сережа, робиться неспроста, неспроста зовсім. Мені потрібно було в цей район їхати, я поїхала. Тут поруч, возле кладовища, думаю, заїду обов'язково. І Ларіса твоя зателефонувала. Зараз мало спілкуємося. Мало спілкуємося, тому що вона дуже важко переживає те, що до мене. Ми разом, знаєш, ми в котлі варимося, свої. А вона сама. Ну, Данька приходить, звісно, але все одно додому приходить з роботи і сам. І все так нагадує про життя. Дуже важко їй. Я вірю їй, що їй не хочеться. Взагалі ми зараз такі стали, Сережа. Мало-мало з ким спілкуємося. То по телефону там якусь відкриточку напишемо. Нема такого, що раніше за столом сиділи. Так часто в карти грали, в м'ясо смажили, а турба заїздили. Немає настрою. Нема настрою зовсім. Життя зовсім інше, Сережа. Зовсім інше. Але всі тебе пам'ятають. Всі пам'ятають. І з гарної сторони. Так що вітання тобі. Ірина Сергіївна часто загадує, каже, Ірина Сергіївна, все буде хорошо. Ми віримо в це, Сереж. Як не хочеться йти. Рибалка в цьому році зовсім ніяка. На зимову їздили не так, як ми з тобою, то пам'ятаєш? Ні, зовсім погано. Льод стояв дуже мало. Не знаю, весною, може, на псьол будемо їздити на таранушечку. Я як прийду на наступний раз, я тобі принесу сухої рибки обов'язково. І пива, да? Ну, добре, і пива принесу. Добре, добре. Так що я ж кажу, що гриби були. Там, де проходжу, де ми з тобою ходили по нашим місцям, ти ж знаєш. І весь час, Сашу, згадуємо. О, ми тут Серегу зустріли. Скажи, коли ми це вже перестанемо робити? Коли такого вже не буде, що ми будемо згадувати? Коли? Ай, Бог його знає, як воно життя буде. Можливо. Та всі ми там будемо, де ти зараз знаходишся, але не всі зразу. Сьогодні така погода, сонечко світе. А ти посміхаєшся. Скільки квітів. Ось 17.03, бачите, хлопчик, мужчиночка, барсук Олексій, собачкою стоїть, квіти приносять, свіжі квіти весь час. Ай-яй-яй.
Тут у тебе сусід, рибак, ми рибачили разом. Той раз ми приїжджали, там була їхня родина, вони мене знають. Я кажу, о, я вашого сина знаю. Ми разом на рибалки на зимові були не один раз. Так що тут по хобі є друзі в тебе. Є. Треба йти, Сереж, не хочеться, треба йти. Я б тут стояла довго, але ж ти мовчиш, я розмовляю, ти мовчиш, нічого не кажеш. І ніхто нічого не каже. Який символічний букет це, мабуть, на початок війни Ларіса привезла жовто-блакитні троянди. Скільки побратимів, Сережа, рядом поруч із тобою. Скільки побратимів. Ой. Ось дивіться, який Ігор. Молодесеньке дитя, зовсім молодесеньке. Ой-ой-ой-ой. І це ж іще. Не всіх тут ховають. Є родичі, які не хочуть, які ховають на своїх кладовищах. Там десь в селах живуть, в ПГТ, що не ховають тут. Так що дуже багато людей, ціна дуже велика. Ви пам'ятаєте, он Самстора, наші люди, ось вони ж тут було пусто, тепер тут, бачите, скільки могил. Ігор. Але ти герой. Хто знав, що така доля буде? Та ніхто. Ой, не можна далі йти, просто тут серце кров'ю обливається. Дивіться, які хлопці молоді. Валентин, який гарний. Оці ще зараз такі портрети. Ларіса теж хоче такий кольоровий зробити, але тільки не військовий, а як в житті. Ну так вона казала, я не знаю. Ну воно настільки передає, настільки болячіше. Прямо я не знаю. Я навіть, знаєте, не хочеться мені дивитися на портрети, тому що отак можеш іти і побачити просто людину, яку ти знаєш дуже добре, дуже добре. Литвин Микола теж таке знайоме обличчя. Ось наші. Привіт, Юра, привіт. Відкрили магазин, працює тепер там біля базару. Ти такий гарний був, продавець, я такий був. Чуйний. Тепер ви тут всерединці. Поруч із своїми тетуші. І Даніл тут. Ой, 67-й. Олег. Слава. Ой, що все так, моя ти мамочка, де ж шапочка ось його лежить. Ой, Боже, як це важко. Що ж все так похилився хрест, так? Трішки, треба попрати. Отак. Похилився. Ой, Демідов, Славка, теж пам'ятаю його по магазину. Марка від Сергія. Лопнула. Ой, Боже, наливай, подивіться, які щирі обличчя. Ой. І тут це знайоме теж обличчя дуже. Ой, якою ціною незалежність нашої країни. Дуже сильною ціною. Я тебе кохаю, Білик Олександр. Знову все-таки я вийшла до Сережі сюди. Лиши.
Максимка, тебе мама молодець. Вона продовжує, вона центр організовує для реабілітації, хто постраждалих на фронті. Вона молодець, вона в вашій організації Азовській, вона така молодець. Вона не опустила руки, соплі не мотав. Вона каже, я горжуся своєю дитиною. Подяка вам, хлопці, кожному з вас. Черепашку хтось зв'язав, приніс тобі, Стьопочка, диви, яку гарну. Сонячник принесли гарний, наш український. Лежіть, хлопці, ви герої. Дуже холодно, щось я так оділася, я ж не думала сюди заїжджати. Я думала, із машини не буду виходити, а воно не може, воно ноги самі несуть. Я вже вам не показувала, ще довго-довго ходила і туди, де ще в 14-му році, в 15-му там далі заховані. Щось кішкою пахне, не зрозуміло. Чому? І в такому гарному місці, Сережа, тут близько, біля недалеко від дороги. Ой, Сереж, треба, я ось сижу, ось я бачу, він ось там лежить. Царство небесне вам, хлопцям, всім. І подяка ніхто. Герої не забудь. Ось Рубін, хлопчик молодий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість медалей. Шість медалей. Німець, 71-ша окрема єгерська бригада десантно-штурмових військ, 3-й загін спеціального призначення. Тут вже де пам'ятники стоять, то видно з цієї сторони хто, а з цієї сторони красиві такі фотокарточки, але військові, всі-всі військові, всі військові, ну фрагменти військові. Вибачте, кому я сьогодні настрій спортила. Знаєте, не дивіться, можете не дивитися, але це герої. І ми повинні пам'ятати цих героїв і не забувати за них, тому що молоді тут лежать, молоді. Це цвіт нашої нації. І коли дійде до тих наших царьків, що оці люди виборюють свободу, незалежність нашої країни, а не вони. Не вони, вони просто гарно розмовляють. А дій нема. Так що царство небесне, хлопці. Поїхали. Поїхали.